сьогодні поговорити, можливо, по закінченню заходу, ми десь трошки вийдемо, якесь, що ж сьогодні господарка, чи виконавча влада, чи урядова, чи адміністрація ринку, чи які здійснюють свою діяльність на ринку. Питання не врегульоване законодавством, саме виникла ідея проводити такий стіл щодо такого кодексування всієї нормативної бази, яка сьогодні є щодо роботи на ринках міста Чернівці, в даному випадку взагалі ринках України, і скільки є сьогодні суперечностей в законодавстві, невизначеності щодо роботи ринків, і в тому числі визначення, хто ж таки сьогодні на ринку є господарем. Основна проблема на ринках Чернівці – це відсутність чіткого законодавства. Якщо б було дуже чітким, то відповідно легше було працювати місцеве самоврядування, як створювачу ринків, так і прокуратуру, яка б, в принципі, контролювала законодавство по виконанню цього. І все-таки органи місцевого самоврядування і громадськість повинна бути більш живою в тому, щоб, як кажуть, ті відклонення, які йдуть від законодавства, чи органів влади, чи адміністрації, чи підприємців, вони могли вчасно зупиняти, направляти руслом на користь громади, на користь тим, хто працює на ринку, і на користь, відповідно, споживачам, що обслуговується на ринках міста Чернівці. Беремо постанову 278. Це сама єдина постанова, яка сьогодні є в діяльності ринку. Чому? Тому що до неї були доповнення, зміни, і вони, оця постанова, от самі основні я вибрав, самі зміни, які я тут вибрав, це те, що ця постанова, і плюс постанова 573-868, вони затвердують примірні договори оренди торгівлі, що додається. Ми зараз до нього йдемо. Оцей примірний договір затверджений постановою. Це є документ. Це той документ, який діє на всіх ринках України. На даний момент, думаю, що проблема міста Чернівці є, тому що таке недолуге законодавство, яке регулює відносини взагалі існування ринків відносини покупців на ринку. Тому це є одне з основних законодавств. Громадське об'єднання «Фортеця» створене досить давно, і вся його діяльність направлена на те, щоб врегульовувати дані правила законодавства, як на рівні всеукраїнському, так і на місцевому рівні. Це частина приємцями, це постійна робота з адміністраціями, що ми коли будемо більше працювати. Це досконале законодавство місцевого щодо ринків, досконалення права торгівлі міста Чернівці, неодноправно вносили свої поправки, свої рекомендації для глядачів даних. Я не в состоянии купить свое рабочее место еще раз санкционно. Я не могу конкурировать с теми людьми, которые покупают контейнера для бизнеса, не для торговли. Я считаю, что для торговли, когда ты обращаешь к Федору. Да при чем здесь Федору? Он трижды закричал договор. Давайте еще к Тимошенко обратимся. При чем здесь Федору? Пан Ленько, я продолжу вашу базу. Тобто мы собрались тут заради проблематики не п'ятого сектора. Сьогодні в Україні немає закону, а Конституцією передбачено, що всі відносини суб'єкту господарювання здійснюються на основі законодавчих актів. Тобто на основі закону. Якщо нема закону про ринки, про тут чи внутрішні торгівлі, які там пишуть різні депутати, різні кужі, десь і продан і так далі, отака концепція була розроблена Оніщенко, як його прізвище, міністр, Оніщук, Міністерство юстиції. На мою думку, він найбільш такий розважований, він відображає те, що сьогодні повинно бути. Емілій Орестович каже, що це найкращий документ, який був прийнятий по ринку, який чітко би визначив, що таке ринок, хто що повинен бути, форма власності, форма управління і таким чином. На жаль, цього сьогодні немає. За 20 років попередній міністерство ринку побачив там таке нагромадження, що немає терміну на ринку. Ринок здає свою позицію. Сьогодні щось треба робити. Всі ми говоримо вже років 2-3, чекаємо ці влади. Щоб щось робили, щоб такі стоянки відкрили. Якось змінили щось цей ринок, може якось робити інформацію, давати по телебаченню, залучати покупців сюди, зробити якісь знижки на таможні для окремих видів товарів, щоб оживити цей ринок. Але головна проблема, щоб якось цей ринок возобновити, щоб були стоянки, щоб якось може реорганізацію зробити на ринку. Сьогодні адміністрація щось намагається робити. Я не знаю, треба робити все по закону. Підприємці п'ятого сектору не налякані, тому що попередню адміністрацію якась реконструкція. Це не реконструкція, це реорганізація по усуненню заходів приписів санепідемстанції та пожежних служб. Щоб для того, щоб ринок більше ви ж бачили, що де ж на той ринок не хочеться йти. Все покоління там ці
кіоски, контейнери виставлені в хаотичному порядку. Заїзду немає для покупців. І сьогодні адміністрація щось намагається робити, і я знаю, треба, щоб все по закону робилося, тому що ми відбили це гарне скандалізація вправо на те, щоб підприємці збирали свої місця, могли захищати, тому що сьогодні комунальні підприємства не мають права вимагати для адміністрації все робити по закону, не так, як хтось хоче. Дякую.